Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». 24 серпня 1991 року було проголошено незалежність України. Цьому передували надзвичайно швидкоплинні події, які відбувалися у Радянському Союзі, і врешті призвели до зникнення цієї держави. Паралельно цьому відбувалися процеси, які завершились також і відродженням Української греко-католицької церкви. Про них ми сьогодні будемо говорити у нашій передачі. У 1980-х роках загострилася криза радянської системи. Події Чорнобильської катастрофи 1986 року стали точкою неповернення. Суспільство остаточно втратило довіру до існуючого ладу і вимагало змін. Однією з вимог була зміна у сфері релігійного життя. Греко-католики розпочали боротьбу за легалізацію своєї церкви. У 1987 році було створено Комітет захисту ГКЦ, який очолив дисидент Іван Гель. Цей комітет організовував публічні заходи, відкриті богослужіння. Потреба легалізації УГКЦ в прямому значенні цього слова вийшла на вулиці. І зупинити її влада вже не могла. 17 вересня 1989 року у Львові 100 тисяч людей вийшли на маніфестацію під гаслом цієї вимоги. А вже через місяць відбувся перехід Преображенської церкви у Львові до Української греко-католицької церкви. У січні 1990 року митрополит Володимир Стернюк скликав у Львові церковний собор за участі 6 єпископів та 150 священників. Собор проголосив легалізацію нашої церкви і неканонічність Львівського псевдособору. До уряду у Москві собор направив вимогу визнати Українську греко-католицьку церкву і повернути їй храм. Після цього почався масовий перехід і реєстрація греко-католицьких громад. Тільки у лютому 1990 року органам влади надійшло 435 таких заяв. Ці заходи влада, ясна річ, не підтримувала. Але церковний провід мав нових надійних союзників – депутатів-демократів Львівської обласної ради. На початку 1991-го у Львівській області було вже 907 зареєстрованих греко-католицьких громад. В Івано-Франківській області – 375, у Тернопільській області – 392, у Закарпатській – 127. Кульмінацією всього цього була передача собору Святого Юрія у Львові у ГКЦ 19 серпня 1990 року. У лютому 1991-го синод єпископів в Римі прийняв рішення про переїзд глави церкви до Львова. І вже в березні кардинал Мирослав Іван Любачівський прилетів до України. А 23 квітня 1991 року Верховна Рада УРСР прийняла закон про свободу совісті та релігійних організацій. Всі антирелігійні закони Радянського Союзу втратили свою чинність. Попереду була незалежність і клопітка розбудова УГКЦ у ній. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.